Мене звати Іван, я Senior Software Engineer в компанії GlobalLogic і більше 10 років комерційного досвіду. Мій шлях почався з C++ GL Basecamp. Це такий свого роду трамплін, що дає можливість навіть тим, хто не має технічної освіти, швидко перейти бар'єр, як технічний, так і hard skills, soft skills, і відносно цього попасти на проект і мати можливість рухатись досить швидко по кар'єрній драбині. Якщо сказати, що найбільш цінне відносно бейскемпу я би описав, то це якраз розуміння, як працювати в проєкті з іншими людьми, як деліверити, як адаптуватись відносно контексту проєкту, як входити в проєкт. Челендж, який стосується вирішення складних проблем, полягає в тому, що коли ти її вирішив, тобто це приходить такі моменти ейфорії і свого роду кайфу відносно того, що, що ти доклав якихось непростих зусиль і отримав результат, як вишенька на торті.